8 березня на календарі – Міжнародний жіночий день. У Полтавському кризовому центрі для жінок готуються до свята. Обирає колір фарби та коштує на смак пластилін. Кірі півтора рочки. Для своєї мами вона готує привітальну листівку. Мама. А на кухні мама Кіри Діана запікає м'ясо та робить салат. Нарізаємо сир, ковбаску на бутерброди, потім робимо салатик, тортик. У Полтавському кризовому центрі для жінок Діана 3 місяці. Має власну оселю, але там зараз ремонт. З мамою у дівчини стосунки напружені. Батько помер. Так в центрі й опинилася. Це тимчасово, говорить Діана. Коли ремонт закінчиться, переїдуть з донькою додому. Я прийшла вже сюди, договорилась і переїхала. Тут якась і підтримка, і не скучно. А ця жінка у центрі близько місяця. Вона з Харкова. Приїхала до Полтави разом з донькою. Розповідає, бігла куди подалі від чоловіка, що піднімав руку. Попри життєву історію, до 8 березня готується. Приїхала, у мене нарядних речей з собою не дуже багато. Ну, так, мабуть, от тати. Мені подобається. Ірина – соцпрацівник. З дівчатами у кризовому центрі проводить щодня по 8-10 годин. Спілкується, допомагає поратися з дітьми. На 8 березня, говорить, забере всіх за одним столом. Ввечері всі жінки, матусі, дітлахи, коли зберуться вдома, зробимо чаю, тортик і зазвичай посидимо з жінками та відсвяткуємо цей день. Зараз у центрі 16 мешканців, 9 жінок та їхні діти. Цей хлопчик тут з мамою та кішкою на прізвисько Нессі. На 8 марта подарю корм. Да. Кризовий центр зустрічає 8 березня. Уперше він відкрився у червні минулого року. За 9 місяців роботи через заклад пройшло 60 людей. При відкритті була спочатку одна сім'я, потім 2 сім'ї, потім 3. Це і Харківська область, це Полтавська область. Є кілька чоловік з Донецька. Катерина Залєвська, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.